Як отримати карту побиту в Польщі швидше? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам розповім, як можна трошки пришвидшити розгляд вашої справи на карту тимчасового побиту. Тому далі дивимось у відео. Відразу хотів би на початку відео сказати, що ця інформація не всім буде підходити, але якщо ви плануєте подавати на карту побиту, або ж уже подали і очікуєте дуже тривалий. Термін. І якщо ви є дуже впевнені собі і не боїтеся будь-яких перешкод, то це відео для вас. Першим кроком буде це зібрання повного пакету документів для подачі на карту тимчасового побиту. Ну і коли ви вже його зберете, то ви можете зараз в період карантину відправити ці документи за допомогою. Пошти і відправляємо на ім'я уженду, до якого ми хочемо податися на карту побиту. Після того, як ужен отримає ваші документи, то він зобов'язаний сповістити вас знову ж таки листом про те, що. Вони отримали ваші документи і будуть їх розглядати. Це буде такий жовтий папірець, його вам потрібно зберегти, адже він вам стане ще в майбутньому в нагоді. Другим кроком буде те, що ужант по закону повинен розглядати вашу справу протягом місяця, в деяких випадках до 60 днів. Ну і якщо вони не прислали вам листа, наприклад, про те, що термін вашої справи буде продовжений, тобто термін розгляду вашої справи буде продовжений, то ви можете відправити їм такий лист із понагленням. Посилання на такий зразок такого листа я залишу в описі до цього відео. Звичайно, до цього понаглення вам ще потрібно додати, буде копію цього жовтого папірця про те, що ужен отримав ваші документи. І знову ж таки відправляємо це понаглення на ім'я уженду, до якого ви подавалися на карту побиту. Третім кроком, друзі, буде те, що ви отримаєте лист від Уженду про те, що потрібно донести оригінали і здати відбитки пальців. І там також буде вказано. Номер вашої справи і, можливо, ім'я інспектора, який буде провадити вашу справу. Якщо цей лист буде не від інспектора, то можливості відразу отримати печатку в паспорт буде ще неможливою. Четвертий крок полягає в тому, що ви доносите ці всі необхідні документи, які вас попросили, і також подаєте заяву про. Пришвидшення розгляду вашої справи, і в такому випадку на всіх ваших копіях документів просите, щоб поставили печатку про те, що ужан розглянув ці документи і прийняв до уваги, і всі ці копії забираєте собі в папку. П'ятим кроком буде, друзі, напевно, найскладніша частина цього процесу. Адже вам доведеться складати скаргу до суду на урон, і коштуватиме вам ця послуга близько 100 злотих. Але термін отримання карти побиту буде однозначно пришвидшено. Коли ви складете внісик до суду, вам потрібно буде проплатити офіційно на рахунок цього суду певну суму. Це вже ви зможете навіть телефонічно уточнити. В вашому суді, до якого ви будете складати скаргу, також після того, як суд розгляне вашу скаргу, вона буде перенаправлена до Ужонду. і потім Ужонд розгляне знову ж ваші документи і також вашу скаргу, і потім відправить знову ж таки лист до суду. І тоді суд вже зробить рішення, хто правий, а хто не правий, і в будь-якому випадку ви будете праві, адже по закону до 60 днів робиться карта побиту або ж. Конкретніше розглядається ваша справа відносно карти часового побиту, і тоді ви вже отримаєте від ужеду свою децизію, і після цього вже через тиждень-два. Сам пластик, тобто карту побиту. Для того, друзі, щоб написати цю заяву, а саме цей вніс до суду, цю скаргу, вам потрібно буде мати зразок. І всі посилання на такі зразки, які писали люди уже раніше до вас, я залишу в описі до цього відео. Також посилання на автора цієї статті я залишу в описі до відео. Ця авторка вона самостійно отримала карту побиту без допомоги юриста, і ось таким способом їй вдалося пришвидшити отримання карти побиту, можливо, вона б і понад рік. Чекала, а так отримала всього-навсього за 6 місяців. На мій погляд, це дуже швидко. Схожим методом, друзі, я також отримував свою децизію. Тільки я відразу писав скаргу на ім'я у І тоді, вже через декілька днів, я отримав свою децизію. Ну і потім уже без проблем отримав свою карту побиту. Але я відправляв цю скаргу всього-навсього після 5 місяців очікування на мою децизію. Це також немало, тільки я вже не платив жодних грошей, а просто напряму відправив направив скаргу до уженду, до якого я подавав документи на карту побиту. Хтось скаже, що це буде нереально зробити. Але ви спочатку спробуйте, а тоді скажіть, тому що схожим методом я також отримав свою карту побиту. Тому, якщо ви перейдете за тим посиланням, яке буде в описі до цього відео, то ви зможете переконатися, як це вийшло у авторки цієї статті. Ну і вже зможете самостійно спробувати це зробити. Сподіваюсь, друзі, що я зміг вам допомогти цією інформацією, тому не забудьте поділитися цією інформацією і зі своїми друзями. Також не забувайте писати свої історії відносно перебування на території Польщі, і, наприклад, як вам вдалося пришвидшити розгляд вашої справи на карту тимчасового побуду в вашому Уженді. Нам буде дуже цікаво почитати вашу практику. Ну і наразі, друзі, у мене все. Всім гарного дня і побачимось до наступного відео.